8 раз поспіль комісія Дніпропетровської облдержадміністрації завітала до автовокзалу перевірити якість роботи перевізників. До складу робочої групи входять представники облдержадміністрації, громадських і профспілкових організацій, а також представники поліції. Перевіряли все – від дотримання розкладу до наявності аптечок і вогнегасників. Керівництво Дніпропетровського автовокзалу попередили про візит комісії лише за 20 хвилин до їх появи. Комісія дивиться на якість і безпеку перевезень, а також перевіряє, як виконуються умови договорів із автотранспортними підприємствами. Переконатися, провести додаткову роботу з водіями та пасажирами, отримати підтвердження, що учасників бойових дій ми дійсно возимо без обмежень, і перепровірити наявність, справність транспортного засобу, перевірити наявність аптечок, вогнегасників, відповідність їх певним нормативам. І акцент, що ми завжди робимо, це наявність в транспортному засобі візуальної інформації. Водії нібито подібних перевірок не бояться. Впевнені, що комісія порушень не виявить. Все це інформація, аптечки, все є зараз. Документація показує. Там везде поклеєно, підписано все. Ну, якщо треба, то, звісно, подивимося. Споживачі послуги – пасажири. Якість сервісу оцінюють задовільно. Нормально. 50-50. Як прийдеться? День на день не приходить. Нормально, хорошо. Поки вроде нормально все. Хороший, да, удобно. Ну, раз їздимо, знати удобно. Комісія налаштована більш критично, ніж пасажири. І до комфортабельності та якості перевезень ставиться більш прискіпливо. Приглядаються незамуленим оком. Стан ось цього салону, цього автобусу, як ви оцінюєте? Незадовільний. Незадовільний, тому що сидіння в неналежному стані. Ви подали транспортний засіб пасажирам для перевезення. Ви надаєте послуги з перевезення. Перевезення повинні бути комфортабельні, в повному обсязі і задовільняти потреби населення. Ви подали, ви забрали, ви привезли. Ви свою роботу зробили, вони вам за це заплатили кошти. Перевозчику грозить тим, що буде предупредительне письмо, що при перевірці було встановлено такі-то недоработки. І перевозчик в 10-денний срок має устранити ці всі недоработки. Якщо ні, при наступній перевірці даного маршрута, даного транспортного средства, перевозчикам вже може навіть буде вопрос стояти о розторженні договору. Склалося враження, що результати перевірки пасажирів не надто обходять. Зручності та якості, крім членів таких от комісій, вимагають одиниці. Іншими словами, люди звикли до посередньої якості послуг і не жадають кращого. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.